По сповіщенню, Сергій Станіславович, прошу вас дати реальну картину по сповіщенню. Думаю, що нам треба комплекс заходів. Озон – це з одного боку, з іншого боку. Давайте шукати дешеві, але швидкі варіанти сповіщення. У нас є мобільні оператори, раз. І тут з ними треба укласти відповідну угоду, щоб мобільні оператори в обов'язковому порядку надавали інформацію по цивільній обороні і виконували свою функцію сповіщення. Друге, у нас є телебачення 2. Третє, у нас є радіостанції, в тому числі і локальні 3. Ну і четверте, все рівно треба подачу проводного сигналу, тому що у випадку надзвичайної ситуації частина цього сигналу радіо може бути втрачена. По навчанню населення. Тут, Сергій Станіславович, від вас завдання. Я від вас чекаю, який треба документ підписати, щоб ви разом з Міністерством освіти і разом з Міністерством внутрішніх справ в швидкому порядку опрацювали в першу чергу навчання в школах раз і друге на підприємствах, установах і організаціях. Знаючи, як у нас це працює, самий дешевий спосіб – це видача на один листочок простої і зрозумілої інфографіки. Дешевше і ефективніше. І так само інфографіка в інтернеті. Тому що люди не будуть сидіти годинами і слухати лекції. Це вже, знаєте, з далекого минулого. Інформація повинна бути коротка, зрозуміла і, в першу чергу, візуальна. Побачив, зрозумів, телефони, що робить, куди бігти.